Вітаю на каналі Easy Gameplay. Ми продовжуємо проходження гри Lords of the Fallen. Зупинились ми на етапі проходження двох сестер, наскільки я зрозумів. Десь з п'ятої чи шостої спроби їх добили. Алілуя. Ну і побігли далі блукати по цьому маєтку. Ей, ти куди тікаєш? Так. Так. Я хотів щось зробити, і я пам'ятаю, що я тут. Так. Опа. Де блочить? Ти що? Оп, і все, і хватить з тебе. Так. Не з цього боку. Зрозуміло, як звичайно. Опа, отак от на ізі. Ізі-брізі. Так, мене цікавить. А що, тут пройти ще можна? Так, якийсь ключик треба. Де мені той ключик брати? Хрінь його знає, да? Тобто сюди я не пройду, поки якийсь ключ не намочу. Так собі, звісно. Собаки сплять. Хай сплять. Так. Що ми тут маємо? Поки що непонятно, що ми тут маємо. Так, стоп. А. Це я все тут пройшов. Тут я все ходив. Наверх. Може, теж ходив? Хрінь його знає. Так. Цікаво. У мене енергії тут вистачає. Може зараз щось покращити? Поки є така можливість і я нічого не втратив. То і так бігаю без діла. Що ми покращимо? Можна спритності трішки додати. Ну і... сили вже до 30-ки заокруглимо. І погнали далі. Так, ну тут же ж ніякі двері не появилися. Ні. Сундучок відкрили, все подивилися. Здається, якось треба спробувати наверх сюди потрапити. Я ж не думаю, що я там був уже. Поки що не дуже зрозуміло. О, двері. Так. Ох, ти ж зараза, йоб твою мать, ти що твориш? Зараза, в спину настріляв мене, а? Паразит такий. Фух. Аж спотів. Більш нікого тут нема, сподіваюся. Персень притулку. А ну, що це за персень у нас? Так, посилю захист від стихій. Хоча друга епоха історії завершилась багато століть тому, Біагол так і не зумів повністю відновитися. Більша частина цього краю лишається понівеченою та непридатною для життя, де саме стихії є неспокійними і неприродними. Ну, це понятно. Що, тут більш нічого цікавого?
Просто кімната. А де проходження далі, а? Навіть не знаю, ставити точку тут чи не ставити. Вона минулого разу забагалась якогось хріна. Не. Так, і це не з цього боку. А що відкривається з цього боку, а? Капець. Тут внизу дядя. Правильно? Оцей ось, оцей. Та, блядь, повернити на нього вже. О. Блядь. От так, от попав. Вообще на ізі. Розмотав як дитя. Так. Знайома обстановочка. Ага, дуже знайома обстановочка. Подожди, так я ж там пройшов уже все. Якого хріна я кругом хожу? То блядь. Паразит. Так. Тоже не з цього боку. Супер, клас, обалдеть. Ай-яй-яй-яй. Собаки грьобаніці. Куди в стіни б'єшся? На шашлик пущу. Тут нема ніякого проходу, там не знаю. Може щось пропустив. Ой-ой-ой. Наскільки мене пам'ять не зраджує, тут хтось. О, ось дяденько цей. Ща я тобі. А що так слабенько почав бити? Удари були по 700. Це, звісно, о! Бум. Так. Щось я заблудився чи що? Так, подожди, я ж тут уже був. Блять, реально кругами хожу. Якого хріна? Алло? Куди далі? Та, блядь, задовбали ваші двері вже. Всі вони не з цього боку відкриваються. Я вже поняв це. Так, хорошо. Пройдемося назад. Опять туди не піду. Все, драбинка. Піднімаємося. Понятно. Де, блядь, прохід? Де гребаний прохід, йолки-палки? Гребані, блін, лабіринти.
Так. А то що таке? Що там відбувається? Собаки ще там сидять. Як же мене виморажує оце. Хрінь я знаю, куди йти. О! О! А що так больно? Якісь ви, блядь, дикі. Що, він біжить ще за мною? Ти диви, блядь, настирника. Він не відстає? Ти сюди. Блять. А тут мерти не можна. О, та якого хрена, блять. Собака. Тут, блядь, трешняк ще той. Та ти заїбала мене, собацюра хрьобана. То ж то їбеться як. Капец, блін. Куда, блядь, далі йти? Хоч би навігатор якийсь дали. Ходиш, блукаєш оце як дурачок. Триндец. Знову всіх мочити оце бігати. Я хочу наверх якось потрапити. Як туди потрапити? А хрень я знаю, як його туди хто потрапить. Ось імбовий урон перестав наноситись. Тоже, блін, мені це не нравиться. Так хорошо валив. Перестав. Чого? Ну. Молоточок, блін, закидував по косарю, а тут, блін, по 300. Що, через те, що я босів цих пройшов, чи що? Якось неприкольно. Так. Ще раз логічно. Я тут всіх перебив. Мені треба потрапити якось всередину. Всередині воно відкривається тільки зсередини. А як всередину, блядь, попасти? Алю. Що за бред? Ну, головешка. Достав. Та ти ж задовбав мене. Не, на... Гамню. Як на рівному місці можна втратити все хп було. При тому всьому, що він мене навіть ударити не зміг там. Тигидик, блін, опять відпочиваю. Що це за фарм точка така в мене? Хреново.
Ні, ти не біси мене. Ей. Харе. Так. Ну цей прохід я знаю. Я там був уже все проходив. Може піти в Умбру і тут попробувати завалити цього. Ух ти ж, бля, біжить, біжить уже. Де мій імбовий урон, алло? Пройшов босі на свою голову. А, я перший. Так. От куди йти? Ключ аббата. Де мені того аббата знайти? Триндець якийсь. Опять через цих собак проходить, блядь, як же мене заморожується. Тут проход. Ха, може і є. Опа, проходик. Так, на це, щоб пройти, треба замочити цю заразу. Хопа. Сподіваюсь, він працює. Ну. Так. Добре, ми спустимося зараз хрен знає куди. О боже, щось дуже низько. Але мене радує, прохід якийсь знайдено. Сподіваюсь, прохід не до боса. А твою мать. Так. Ну, я по ідеї поняв, де я. Ти ж, бля. Не. І ще разочок. Починають відкриватися, алілуя. Так, і тут одне певне. А, це теж знайомі двері. Ми їх відкриємо. Нехай будуть краще відкриті, ніж закриті. Так. Що у нас тут? Опа. Пошкоджений стандарт. І це що, зброя, хочете сказати? Чо? Що за стандарт? Що мені з ним робити? Куди вставити? Кому вставити? Так, залишки старовинного стяга священних вартових. Клас. Що мені з ним робити? Я сподівався, що тут більше дверей відкриється. Так низько спускався. А проход, по суті. І це все?
Ну, бляха. Пішли далі дивитися. Даремно точку ще поставив. Хто тут топе? Оп. Та блять, в точку візьми його. Хто там заряджається, вже я чую. Показалось? Та блять, откуда стріляє? Паразит. Анігілірую. Та блять. Следующий. Так. Ми. Опять я тут. Ай, ой. Хожу це кругами. Так. Що його з ним робить, а? Трішки покоцаємо. Оп. Ох, ти ж зора. Та ти диви, що творить. На тобі кару. Ти наступний. По одному, хлопці, по одному. Не поспішаємо. Що там, стрільця? Ну таке себе. О. А це що тут? Ну да, чим нижче, тим краще. Ой. Ха. Засада не вдалася. О! Так, стоп. Поняв, не дурак, дурак би не поняв. Погнали в умру. Так. Що це у нас тут? Персень ще якийсь. Так. Давайте сюди енергію всю свою. Що, і все, більш нічого? Чу. Так, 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 так. Ти що робиш? Та боже, що ти заблудився в двох соснах? Так, 7200. Ну я, схоже, йду до виходу, тому що все наче облазив. О, снайпер сидить. Так, хто у нас тут? Не, хедшот. Ще... О! А цього говнюка я тут забув. Та ти, блядь, заєбав.
Та ти, блядь, подожди, подожди, ти в чергу. А тепер твоя черга. Не. Чо, все? Ой. Так, стоп. Там я ходив, забирав, сюди ходив, пройшов. Чи я взагалі назад іду? Ля-ля-ля-ля. Блять, последній. Последній, блять, кидок і в стінку. Щоб не мішав мені. Тю. Наваляв. Так, а я не пробував ворота ті відкрити. Тут то я явно вверх не піднімусь. Тут ще й важіль є. Опа. Ха, прикольно. Ну, прикольно то прикольно, але я ж там назад не вилізу. І що, назад побіг? Ідрон, батон, скільки можна кругами ходить. Стоп, вище треба. Ходиш оце туди-сюди, ходиш. Бігаєш, бігаєш. І куди ми біжимо? Біжимо, біжимо. Внизу були, біжимо наверх. Прохожу тут, прохожу там. Так, стоп. Там я ходив. А, я сюди піднявся. Хова. Так, знизу сходили, все обшарили, нічого цікавого не знайшли. Мені би шукати якісь такі ж самі потайні проходи, щоб попасти всередину, або я хрен його знаю, куди мені лізти. Це якийсь капітець. Так. Стійкості щось не вистачає вже. Так, так, що робить, що робить? Може справді десь є прохід, який я тупо не замітив. Це не вважається. Ну якщо цей прохід і є, то він же ж... десь з цієї сторони повинен бути. Чого він буде стою? Ну тут були боси. Нічого цікавого, по суті. Вообще. Ай. Так. Може піти от туди? Я не пам'ятаю, я там ходив чи не ходив. Знизу обходив. Цю частину обходив. Ну я там драбину опустив. Ні, я звідти ж прийшов, по суті. Так що я там був. Єдине, що я не був, це на першому поверсі оцієї грьобаної будівлі. Але туди я не потрапив ніяк. Якого хрена? Ох. Де прохід, алло? По-любому десь таємний прохід якийсь. Я провтичив. Що
Що, сидиш, ждеш в засаді, а я не вийду до тебе. Бо я там уже був, по суті, все бачу. Трындець якийсь. Що за лабіринт? Отже, вказівники якісь зробили, серйозно. На цю штуку я більше не попадусь. Там собаки сплять. По суті, тут нічого цікавого. Фонтан, не тюльпан. Ключ абата. Блять, серйозно? От зараз серйозно? Чи скоріше тут прохід? Я сейчас чуть-чуть. Подожди, так я тут був. Десь я пішов у досить знайоме місце. Блять. А, все, згадав. Та, блять, візьми ти його в таргет. Нетушки. Так. І чо воно мене назад тяне? Ну, відкрив я сюди прохід отсюдова. Так. А є сенс мені спускатися? Дайте хтось карту. Так, ладно. У мене є щоденник. У щоденнику є карта. Так, я в першу зайшов, в друге зайшов, в третє. Щось знайоме десь бачив. Так, потім на правій сторінці. Ну, чи там ключ намальований? Я б вашу мать. Він що, повинен з когось випасти, чи що? Бля, може голову треба завалити ту? Ні, подожди. Статуя з усією херньою цією. А точно таке було там? Блять. Блять, серйозно? Ах ви підери. Я через вас зайшов в Умбру. Я не хотів сюди. Та, блять. Та куда ти його? Бісите мене оце. Блять. Я ж не хотів сюди. Ай. А головешка-то там. А хілок нема. На кой хер я сюди вообще впав? Піздець. Ох, ти ж зараза. Накидуй.
Ай, я мать, блядь, та відбійця від мене. Та я щас здохну, я знаю. Блядь, ну це вообще шляпа. Та що воно все взривається? Ляп. А хер його знає, як з цією головою битися, якщо чесно. Я поки не сильно відстрілюю. Так. Грьобана башка, блін. А, піздуються. Так, треба зайти спочатку, мага вибити, лучника вибити справа. Опа, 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 опа! Так. Ну от як ти мені вдав? Ключ віддай. Тан-таран-таран. Це, звісно, гра трохи... О боже, ще один. На. Понятно, вже безполезно це. Так. Що, ще раз попробувати голову цю завалити чи що? Ні, ну бляху. Надо пробувати. Я її ще не завалював. Один раз я від неї втік так. Неприкольно. Ну, прийшлось. Блять. Та, блядь, пригай, пригай, пригай. Скачи, мій друже, скачи. Ох, ти ж сволоч. Пригуча. Блять, не взривайтесь. Ах ти ж. Та ти заїбешся. Дай ти в спину заїди, да? Що ти собрався робити? Відкривайся, сізам, відкрийся, давай. Та блядь! Не! Алілуя! А, насіння останків, три шитті дальних камні і... Ключ де, блядь? Зараза. Всі хілки просрав. Да, я завалив цю хрінь. Алілуя, ну бляха, це, звісно, жорстко. Де ключ?
Ключ. Дайте ключ. От де я пропустив прохід? Хто мені скаже? Ладно. Не можу так, піду іншим шляхом. Так. Лепрозорій. Шлях. Ай-яй-яй-яй. Понял. Та ти де це їбеш? Так. Так. Подожди, тут ще снайпер зверху є. Піду його завалю теж. Опа. Боже, даже на цих уже так хреново удари йдуть. Та ти, блядь. Іди сюди. Партизан. Так, хорошо. Вообще, я можу і сюди вже прийти спокійно, ну блін. Толку мені від цього не легше. Тут нічого ж не пропустив. Що ти дивишся на мене? Ну давай, махач. Ще в спину на. Ну що, віддихай. Відпочивай. Ой, великі уламки з нього падають, супер. Можна підфармити, да під щось підкачати. Може. Але це не факт. Так. Що, собак переб'єм? Не тобі. І це на. Ну давай, давай. Оба. Оп. Ні-ні-ні. Давайте по одному якось. Так. Хо-хо-хо. Вообще не ударили мене даже. Ніштяк. Так, може двері відкриються вже. Не. Блін, я сам швидше зламаюся об них. Так. Опа. Хто у нас тут? Собакен. Був собакен, нема собакена. Тут двері не відкриваються, понятне діло. Так, ну пішли подивимося, може я тут щось пропустив, я вже не знаю, де я щось пропустив. Блять, а тут сейхо мені ходить. Нехай ходить, я так прийду.
Двері і відчинилися. Не вірю. Ні-ні-ні, іди сюди. Ні, ти, звісно, красавчик, іди сюди, кажу. Опа. Собака. Так, там я був. Подожди, я там теж був. Блять, я тут уже везде був. Тут я був, там я був. І тут ходив, і там пригав. Ну, з тої сторони я тільки що ж був. Я б вашу мать, куди йти, блять. Де я пропустив прохід? Ну, тут бомба ще була, нічого себе я не знав. Хай собі буде. Так. Це опять кудись. Блін, біль в тому, що я от там же ж теж уже все обходив, по суті. Я тільки не попав в дві будівлі. Це оця. І там далі вихід, напевне, отуди далі. Там ключі треба якісь. Де, блядь, ті ключі взяти, його вашу мать? А, подожди, воно драбина якась стоїть. Що за драбина? А, драбина з другого поверху. Так, а я на другий поверх можу ж там добратись чи ні? Наче як да, чи ні? А по цій драбині я не піднімався нікуди. Добре, пішли, подивимось. Хай. Іди сюди. Ще великий обламок, зашибісь, це хорошо, це мені подобається. Так. Відпочиваємо. Так, погнали. Плотненько його так зажали, одма мотолили. Та блядь, серйозно, мені туди треба, алло. Як, блядь, туди попасти? Срака, я опять тут. Та йоб твашу мать. Я тебе запомнив, гамнюк, бешеный. Де двері? Де прохід? Блять. Прохода нема. Він десь ж повинен бути.
як попасти, блядь, на цей другий поверх, гребаний, а? Може десь в той будівлі, я хер його знаю. Поки що, блядь, вообще непонятно, як туди попасти. Отдохни. Може якась зовнішня є драбина, я хер його знаю вже. Це якось мега тупо. Де, блядь, цей прохід? Тут, блядь, все нема ніде. Блядь, серйозно? Алілуя! Боже, я знайшов цей кончений прохід. Спустя хрін знає скільки. Ну, божечки, він явився мені. Як просвіщення якесь. Чи про... Блядь. Так. Та, блядь, візьми ти його в таргет, твою мать. Ладно. Ёб твою мать. Ох ти ж зараза. Блять, нет. Тихо. Ах, ти паразит. Та отстань ти від мене. Вбийся уже. Та візьми ти його в таргет, немощ. Ще здохнуть на такому етапі, блядь, не хватало. Ну... Де, блядь, хіт, йоб вашу мать? Вихід з йобаної Умбрії. І тут виходом не пахне. Чи пахне?
Бля, там якийсь з молотом, да ну нахер. Сюди точно без Умбри треба йти. Я відчуваю, що вихід десь тут повинен бути. О, вхід. Так. Не то. Та не то, блядь. А вихід з Умбри де, блядь? Так. Не, ну бля. Вихід з Умбри де? Я сюди заліз, це хорошо. А вилізти звідси як? Та блядь, що ти камера робиш? О. Зробити точку. Алло, мені точка надо. Ай, бля, чувствую, треба тих хлопців іти бить. Це мені вообще не нравиться. Ой, хоча. Да, по-любому треба туди йти. Тут щось вообще не густо на варіанти. Або вниз, або наверх. Ох ти ж, блядь, я нічого не зробив ще, алло. Поняв, поняв, біжу нахер отсюда, біжу. Ресаюсь, сохраняюсь. А то сейчас чувствую, мне вообще капец. Че глаз цей дивиться за мной. Блять, він красний уже, вашу мать. Це мені вже вообще не нравиться. Та біжу я від вас. А де я, блядь, ресалку ставив? Що ти робиш? Та блядь! Ну! А взять! Без коментарів. Так, піду перепочину. Якщо вам сподобалось моє блукання по цьому замку, ставте лайк. Якщо ви вірите в мене, я знайду вихід звідси, підписку також робіть. Ну, взагалі, до зустрічі.